Христу, доброго вечора. Запрошую почати нашу презентацію з молитви Господній. Отче наш, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Отче наш, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай нам сьогодні. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Прошу сідати. Сердечно вітаємо всіх учасників цієї презентації. І на початку я прошу всіх, хто має телефони, бо бачу, що всі мають виключити через трансляцію, нас просили. Думаю, воно також створює перешкоди. Попроси також, нехай садять люди, бо там місця є. Попроси, нехай люди садять. Так, тут також є справа, спереду, і бачу, з іншого, зліва також є вільні місця. Хто стоїть в проходах, то, будь ласка, не стримуйте себе, щоб сісти, бо це буде трохи довго. Очевидно, так. Ну, хто мене знає, то знає, що це дійсно правда. Очевидно, що я чуюся не надто у своїй тарілці. Ну, як ви побачили прізвище, хто модерує, думаю, ну, чи то якийсь клерикальний наступ, чи що тут відбувається. Я потім скажу, чому так. Коли я читав книжку, я зрозумів, в чому фішка. Тому деякі речі на самому початку я так буду дивитися у листок. Добре, бо я не є історик, і я трохи хвилююся, добре? Навіть якщо це не виглядає. Чому? Тому що після реформації кожен священник зобов'язаний, як він є перед людьми, мати якийсь листок. Навіть якщо він нього не дивиться, але щоб з поваги до присутніх, ну, тримати фасон, то я так само буду робити. Ми поділимо нашу презентацію на три частини. Такі. Спочатку я кілька слів скажу, враження, як пересічний читач, як кожен з нас. Я знаю, що дехто вже також читав книжку і дехто читав її повністю. Потім ми з паном професором будемо мати коротку розмову, коротку дійсно. Ярослав просив на 40 хвилин, я пробую скоротити трохи. І тоді будуть мікрофони у двох рядах. І ви себе не стримуєте з запитаннями, добре? Скільки би їх не було, ми просто вкладемося в цей нам відведений час, бо також думаю, що не менша частина аудиторії є онлайн, щоб їм також пошанувати час. Отже, кожен читач неминуче сприймає інформацію через призму особистого досвіду. І коли я відкрив цю книжку, мені дуже заімпонувала і підкупила фраза, яка обумовлює написання цієї книжки. Це і є амбіції цієї книжки. Поставити до минулого питання, відповіді на які допомогли нам краще розуміти, де ми є і куди ми рухаємося далі. Ну, і це мене вбило на повал. Тому що, коли я часто у своїх лекціях говорю про біблійних пророків, в мене є три такі слайди. Я говорю, що пророки дивляться в минуле для того, щоб через призму минулого осмислити теперішнє і, оцінюючи це теперішнє, зрозуміти, яке ми можемо мати майбутнє. І я зрозумів, що це є книжка, розрахована на людей, які пробують щось осмислити. Це перше, що... Або слухали лекцію отця Юрія. Владика Борис, наш президент, якщо хтось не знає, Гудзяк, теперішній митрополит філадельфійський, колись мав інтерв'ю на якомусь бельгійському каналі в діаспорі, як приїхав, і ви знаєте, що він перед тим був єпископом Франції, і його спитали, чим українці відрізняються від інших націй, і хотіли, очевидно, почути якусь гарну, таку наснажуючу, комплементарну лексику, от які ми файні, бо ми, очевидно, маємо багато-багато різних таких, і терпіли, і вистояли, і... Ну, і Владика каже, нічим. Серед нас є такі, як і інші люди. Є подовгідні приклади, є слабкі такі постаті і все інше. Нічим. Ми такі, як і всі інші люди, просто маємо свої завдання, свій порядок денний.
І читаючи, очевидно, цю книжку, я зауважив, що наш шановний професор хотів показати нас в контексті глобальної історії. Не кращих, не гірших, але людей, яким відведена в історії своя особлива роль, свої особливі іспити, які ми інколи здавали, інколи провалювали, але які, як в кінці, а після мови я дочитав півгодину тому, як автор наголошує, виглядає, що ми, напевно, таки мусимо здати. Читаючи цю книжку, неважко зауважити, що професор Грицак дуже спокійно і відважно розмірковує про Україну у глобальному контексті. Тут майже немає дат або одна на кілька сторінок, але є дуже багато висновків про події, які допомагають нам побачити взаємозв'язок між речами, між якими кидається тисячоліття, сотні років. І для мене це, я обіцяв, що я буду без компліментарної лексики, але для мене це було подивовгідне, настільки можна багато ниток в цій книжці, дуже невимушений спосіб, але поєднувати. І тому відразу видно, що це безпрецедентна за масштабом спроба осмислення нашого минулого для того, щоб зрозуміти, як нам жити далі. Ця книжка вчить мислити ширше, не спрощувати складні питання і, очевидно, поза всяку ціну уникати абсолютизму. Особисто мене ще раз ця книжка переконала, що контекстуальне мислення є дуже важливо, головно тоді, коли ми живемо в країні, яка не є однорідна, де є різні полюси, де є різні етноси і так далі. Ярослав впроваджує нас у складні хитросплетіння історичних стосунків і породжує запитання, які сам дає згодом відповіді. Чим є цікава та книжка, яка я після читання перших 50 сторінок я трохи зніяковів. Бо я взяв олівець і думав собі, я буду читати і ставити собі якісь запитання, щоб потім авторові шановному задати. Але якщо на одному абзаці ми бачимо постановку питання, то два абзаці пізніше є дуже спокійна і аргументована відповідь. І тому цю книжку є читати одне велике задоволення. Вона не лишає дуже багато, знаєте, запитань. Вона залишає якийсь такий спокій. Спокій, який показує, що з усіма цими протестами також хтось стоїть, хоч ніколи тут експліцитно це не сказано, але десь відчувається щось, що є присутнє в цій історії. Очевидно, що кожен, хто з вас вже читав цю книжку або знає праці професора Грицака, має свої запитання. І як ви подивитеся на обсяг книжки, так, і глобальний контекст, і вся історія, то питань може бути дуже багато. Я задам кілька хіба на початку для того, щоб ми трохи з такого формального напруження перейшли в якусь таку більше дружню атмосферу, як то часто буває, бо всі спочатку приходять чтивні, дивляться, хто прийшов, студенти дивляться на своїх професорів, там все інше. Я почну з тих питань, які мені спочатку, знаєте, видавалися дуже важливими. Потім я читав до кінця, зрозумів, що є ще важливіші. Але, думаю, почну з того, що я хотів для себе зразу спитати. В розділі про Русь, а вона є дуже довга, бо включає дуже багато періодів історії, є згадка про намагання відродити те, що вже не існує, є патологічним явищем, яке приречено на поразку. І в мене є таке запитання, пане професор, наскільки довго триватимуть такі тенденції, і чи це є приречення, зокрема, у випадку Росії, нашого такого найбільшого сусіда? Бо читаючи цю книжку, я побачив, що все те, що зараз відбувається, те, що ми вчора чекали, що відбудеться, так, зустріч Байдена, які сьогодні висновки ми бачимо, так, ми бачимо, що це якась є наслідок все тої патологічної такої приреченості когось повернути Україну в якусь свою бульбашку, якийсь свій образ. Доки це може тривати, і чи це є приреченість? Це найкраще писати і спитати історика. Завтра в 6 годині. Або ми післязавтра, добре? Я дякую. Хочу це подякувати всім, хто зібралися. Перше за це Юрія. Ви знаєте, чому це Юрій? Перше, він глибокий, по-друге, він смішний.
Я думаю, що ми не будемо, ми сьогодні маємо багато сміятися. Глибокий мався на увазі параметр. Ні, параметри широкі, а ти глибокий. От, а це я. Друзі, дякую, що ви прийшли. Для мене надзвичайно приємно, що ви є. Я дуже наполягав, що перша презентація була в УКУ. Для мене це дуже важливо. Тобто є двоє людей, які прислужилися цієї книжки. Якщо я забуду це сказати, щоб не збудь сказати, скажу зразу. Бо це єдині книжки люди, не одині, декілька є, але тут сидять двоє людей, які прочитали цю книжку, за ким вона ще вийшла. І від цього мені дуже добре, бо вони дуже мене добре критикували в певні моменти, це мені допомагало. Це два Мирослава. Мирослав Марунович, Мирослав Сенек. Я дуже сподіваюся, що вони сьогодні скажуть відверто те, що написали в своїх текстах. Це критика, так я хочу їм подякувати за це. Але щоб ви розуміли, дуже важливо, що я чому я це вважаю, бо я писав це під духом нашої спільноти УКУ, і тому я запросив Мирослава і Мирослава, тому що вони обидвоє укушні, як і отець Юрій. Щодо Росії. В світі немає, в історії немає нічого фатального. В історії дві фрази, які є заборонені. Ніколи і завжди. Оці дві фрази, які нам казати. Колись будемо думати, що з Росією щось станеться, що може бути нормальним. Дмитро Чижевський сказав колись таку фразу, яку хтось процитував, я не можу знати джерела, він сказав це дуже, що історія Росії? Це безконечне божевілля з короткими світлими інтервалами. Тобто є весь час період лібералізації реформ, і кожен раз не переривається, і приходить ще щось страшніше, ніж було перед тим. Так не буду розшифровувати. Чому, звичайно, є дуже багато спроб пояснити. Я вважаю, що я одну спробу пояснити єдину, але я вважаю, що корінь значною мірою є в Русі. Тільки що я на Русь дивлюся не так, як ми читаємо в книжках, так? Ну, в книжках. Я просто ставлю інші питання. Скажімо, найважливіше питання для мене, чому в Русі нікому не прийшла ідея заснувати університет? Чому в Русі нікому ніколи не прийшла ідея заснувати університет? Ніхто ж не забороняв, не було офіційної заборони існувати університети. Коли ми дивимося на карту університетів в Європі перші, всі в Європі в католицькому світі. От чому в православному світі не було університетів? Вони появилися, аж коли ми знаємо, коли появилася Київська Могилянська академія, а 120 років після цього Московський університет. Тобто щось було в спадщині, тої Росії, яку ми так багато любимо, розповідаємо, що насправді зумовило, що Росія, Русь є дуже консервативна за своїм складом. Знаєте, я про відповісти не буду, це кажу розповідати, знаєте, деталі, все інше, але дуже проста відповідь є. Я забув включити. Я скажу, чому я маю це включити. Тому що моя теза, що релігія має значення. Може, тому моя ще книжка така важлива, тому що я запросив це Юрія, щоб я не знаю, чи я там дуже багато релігій є. Я не зробив якісь гріхів, чи мені треба йти до священника сповідатися після цього, бо я пишу багато про. Про цей. Але факт є такий, що ми дуже часто припускаємо, що всі релігії більш мають однакове значення, чи однакові наслідки. Я кажу, що ні. Навіть в рамках християнства, одна сама християнська віра, не як віра сама, як вона практикується, може мати дуже великі різниці. Ці різниці насправді є, кидають дуже-дуже-дуже довгу тінь. Ну, далі не буду розповідати, бо то треба читати мою книжку. А чому я це тримаю? Вибачте, бо я хочу сьогодні ставити експеримент. Ми навчили. І оскільки це перша моя презентація в академічному середовищі, то я таке правило, може, не знали. Відповіді мають тривати не більше 1.5 хвилини. От я собі кожен відповідь зафіксувати, щоб не було 1.5 хвилини. Щоб... Якщо я переходжу, значить я недобре сповіду. Прошу, отче. Ви можете питання формату довше. Я навіть зрозумів. Так. Я зараз також поставлю таймер. Якщо ми вже згадали про державу і про релігію, Як і чи візантійський цезаропапізм проявляється у сучасній українській дійсності, який є, виходячи з книжки, постійним твердженням, що є величезною хворобою для Русі і для цієї всієї орбіти? Ну, перш за все, пішов час. Цезаропапізм, конечно, візантійський. Насправді те, що ми цезаропапізм, також це в значної мірі пізній винахід протестантизму. І маємо велике питання, чи те, що робив Петро Великий, називається Боловий Синодос, це був візантіїзм чи впливи Прокоповича, який попав під вплив протестантів. Це велике питання є. Але протестантизм, цезаропапізм просто є символ на чогось. Коли влада і церква – це одно і те саме. Коли влада, коли церква не емансипувалася від суспільства. Головною проблемою російської історії те, що там було декілька спроб емансипації суспільства держави, але ці спроби ніколи не вдалося. Суспільство не завжди емансиповане. А емансипація суспільства починається з емансипації церкви. І якщо на Сході це було досить пройдений спосіб, легко, тому що була влада папи, влада імператора, тут чомусь це було
дуже часто було. Сказавши це все, я хочу сказати, що українці було найменше всього. І прикладом того, що Україні немає майже прикладу за витком Російської імперії, коли була державна церква. У нас жодна церква не була державна. І причина, чому я це говорю, тому що це ще один доказ того, що Україна не цілком належить до російського православного. У нас іншого простору, про який ми забуваємо. Умовно ми називаємо його польським, справді не польський, це католицький світ. Навіть не то, захнаштенський світ. Власне, тим цікава Україна, що вона має поєднання і одного, і другого. Якщо ми вже також і університет згадали, як уникнути неправильної пропорційності злиття цього Божого і світського в рамках університету? І тут мені навіть одної хвилини треба, я не знаю. То ти ви отче маєте відповідати. Тобто я найбільше боюся те, що скаже, вибачте, я думаю, що мене слухають в Польщі, думаю, що не знаю, слухають. Я дуже боюся те, що сталося з Кулем. Ви знаєте Кул. Куль. Католицький університет Любельський. Колись був просто блискучий університет. Може, знаєте, може ні, це був єдиний недержавний університет в всьому комуністичному просторі. Єдиний, більше ніде не було. Від Китаю до Берліну це був єдиний недержавний університет. І всім все, прошу. До Франкфурту, до Франкфурту, правильно, дякую. І там в 70-80 роках просто була ціла плеяда першокласних мислителів, включно з Карлом Войтилою. Просто, знаєте, ця ліберальна католицька інтелігенція, просто прекрасниця, бо, знаєте, я бачу, що сталося зараз з Колом. І це не я говорю, це поляки говорять, розумієте? Тобто я весь раз боюся, щоб цього не сталося. Ну, перш за все, тому що відходить це покоління старше, воно ж не може жити вічно, це покоління творило, це все не відійшло. І неминуче, коли входять покоління своє велике, то, очевидно, якось воно меншує. Але я дуже боюся, щоб це не сталося також із нашим українським католицьким святом, який також є католицьким, і також є єдиним католицьким і простір де? Між Любліном і Пекіном, напевно. І Пекіном, так. Ну, я відповіді не буду давати, бо вони можуть бути напівєретичні. Тобто отець ректор це знає, от він сидить, ви можете спитати. Так. Головно, тому що отець ректор, я не буду говорити про свої думки. Мусимо зберегти порядок. І проректорки махають, що не виходь поза рамки. Отже, я читаючи ці тексти, також побачив, що ви пробуєте дуже делікатно балансувати, описуючи про стосунки євреїв і українців в рамках тодішнього такого ще феодального суспільства, де, як ви кажете, великий пан був у Відні, Львові чи в Кракові, а орендарі і інші особи були єврейської національності, які, очевидно, скажу свою фразу, і так трохи сала за шкіру чи чогось гостро заливали нашим людям, і, очевидно, був фідбек не завжди спокійний, і ви пробуєте ці речі дуже делікатно представляти, які так чи інакше пізніше також виливалися в дуже, дуже прикрі і страшні моменти, неприйнятні навіть моменти. Як вам це все йшло і чому саме такі є деколи оптічні і без висновків таких остаточних, може, якісь, на мою думку, твердження? Ну, це на вашу думку, бо я думаю, все-таки надіюся, що це не було так, знаєте, що я там пробував щось нам доказати. Принаймні, я пробував чесним з тим бути. Крім того, ви, мабуть, знаєте, що я директором єврейських студій тут. Я мушу ці теми писати з точки зору більш-менш наукової, вони мені теми близькі. Дивіться, проблема є дуже проста. Є дуже негативна історія, дуже позитивна історія. Негативна історія – те, що Україна вважається одною з батьківщин антисемітизму. На рівні з Польщею і Румунією. В багатьох описах ви це знайдете, і зрештою тут нема чого сказати, що це має свої підстави, тому що наймасовіші, найбільші погроми, які були в єврейській історії, ставалися на території України. Починаючи з Хмельницького, так, Умань, так, Громадянська війна, зрештою погром 81-го року, який дав назву, взагалі термін погрому ввів це всі інше. Так? Голокост і таке всі інше, Голокост був на з ключових територій. Україна була одна з ключових територій Голокосту, як пише Снайдер, взагалі Голокост, напевно, виник через Україну, якщо ви приймати його номінацію, так? Тобто ми повинні це розуміти. Я думаю, що кожна справа нам казати, що Україна антисеміти, це неправда. Україна були антисеміти і дуже сильні. Інша справа пояснити, чому вони були антисеміти, яким антисемітами було, це треба зробити. Тобто це негативна історія. Я це описую, пробую писати, в чому там причина є. Ну, не буду казати знову, бо це в книжці є. Але є позитивна історія. Позитивна історія, це для мене, власне, приклад добрі подолання історії, тому що українці це значною мірою подолали. Українці вже не є антисемітами. Ну, може, десь є антисеміти в Україні? Напевно, є. Десь можна сказати, до себе прорває якийсь антисемітський анекдот.
Але якщо дивитися зараз на карту, скажімо, ну, карту рівень антисемітизму в головних європейських країнах, це є те дослідження, у них немає найнижчий рівень антисемітизму, що дивно звучить. Що дуже тяжко повірити, розумієте? І це дуже добрий приклад, як історію можна долати. Історія не щось вічне. Умовно з умовної батьківщини антисемітизму, ми дістаємо одну з найменш антисемітських територій. І тут просто дуже важливо сказати тезу, якщо я стану, що сказати за кілька секунд. Яка була головна проблема в Україні? Були євреї в Україні, а не було українських євреїв. Євреї були, якщо б або іудейські, або польські, або румунські, або німецькі, розумієте, так? Євреї, іудеї не хотіли і не могли асимілюватися із українців з різних причин. Що дуже важливо сталося, це результат останніх 70 років, а особливо Майдану, Євромайдану. У нас нарешті з'явилися українські євреї, ті, що ми називаємо жидобандерівці. І ми собі не уявляємо, наскільки це є важливо з точки зору нормальності спільноти. Коли нарешті з'являються, ну, кому-то кажуть, як би сказати, казахські євреї, так, чи українські євреї, розумієте, що це означає? Що ця спільнота досягла якогось стану повноти. І тому я кажу, знаєте, для мене українсько-єврейський приклад дуже добрий, тому що він може вчити цілий світ, як може радикально поміняти історію. Так, там ці відповіді насправді є і дуже цікаві. Мені хотілося почути, як швидко можна на них відповісти коротко. Бо ці речі там є трохи розписані, і навіть чому вибирали бути або російським євреєм, або польським, але ніколи не українським. Також питання соціального статусу, інших речей. Там варто ті речі прочитати, вони дуже багато пояснюють для сьогодні. Я думаю, що хто знає професора Грицака, той свідомий, що він займається не тільки українсько-єврейськими питаннями, але і така постать, як Франко, ним осмислено, чи може найкраще в нашій історіографії, як я можу як дилетант говорити. Також оця «Україна модерна», цей журнал, тобто вказує, напевно, його нішу зацікавлень. І у книжці ви говорите, що нації, цитуючи Андерсона, що нації народжуються в результаті трьох факторів – книгодрукування, протестантизму і капіталізму. Я коли читаю про становлення Європи, зокрема, як Венедикт XVI пише, він говорить про Європу Венедикта, беручи ще далеко, тисячу років до реформації, весь той період від Венедикта Нурсійського. Чи це теза, ви її поділяєте, цитуючи Андерсона? Бо потім далі йде також розмова про, що нації передусім народжуються з любові, і певні інші такі моменти, які для мене були дуже-дуже промовисті. Вони ніби такі звучать не академічні, але дуже ґрунтовні, бо вони екзистенційні. Але повертаєш до цього першого. Андерсон дуже академічний. Це, може, одна з найпливовіших книжок, яка з'явилася останні 30 років. Знаєте, зараз тяжко вийти, хто займається націоналізмом, який не цитує Бенедикта Андерсона, який, до слова, дуже важливо, був марксистом, до кінця залишався марксистом. От, і всі думали, що написав постмодерністську книжку. Він сказав, ні, та яка та постмодерністка, чистий марксизм, що не бачите, що це марксизм насправді. Це таке. Але не про це йде мова. Дивіться, є два способи думання про нації. Один спосіб є, що нації, це, мовно кажучи, з біблійних часів Старого Завіту, бо примордіальні, так, що нація це вічно є. А другий є, кажу, що ні, що нація це продукт модерного світу, мовно кажучи, двох останніх століть. До останніх, скажімо, 20 років вважав так, що останніх двох століть, так? Але в мене такий старший колега, якого ви знаєте, Франк Сесон, який займається козацькою добою, він лише скаже, що ці модерністи їм бракує знання насправді. І Бенедикт Андерсон це каже. Він каже, що яка різниця? Каже, цей спір між модерністами і модерністами значною мірою є пустий спір. Він каже, що насправді маємо точку компромісу. Він каже так, що ті примордалісти модерністи мають всі сильні теорії, а примордалісти мають всі сильні факти. І вони з ним не сходяться. Власне, тому він пропонує такий middle ground, де можна зустрітися. Він каже, що так, є, можна певні зродки нації сказати, може певні спільноти, які були націями ще пронаціалізму, як вірменська чи іудейська, де була етнос і релігія між собою сильно пов'язані. Але він каже, що головним чином, умовно кажучи, це утворення цих націй, це десь менш, десь можна з 16-17 століття. Це ж не ті нації, з якими ми живемо, але ці ідеї, зародки, зав'язки появляються саме тоді. І чому мені це дуже пасує, як глобальна історія? Бо це глобальний процес, він пише. Тут нема старших чи молодших, раніших чи пізніших, це більш-менш і хвиля загальна є. І чому дуже добре є? Бо це дуже добре вписується в козацьку історію. Тобто, розумієте, що насправді робиться в козацтві, воно пов'язано з тими речами, як протестантизмом, книгодрукуванням, капіталізмом. Хоч подивитися, а як це
відбувається на цій території. Зокрема, знову вертаюся до того, чому тут виникає нарешті університет? Саме тоді, в саму козацьку добу. Бо ми часто цитуємо козаків, дивимося на козаків, а дивимося, що сталося з козаками. Тому що, знаєте, ми дивимося на повстання Хмельницького Кнелику революції, визнаним. Так, звичайно, але чим революція відрізняється від бунту? Бунт – це за якісь права, за не знаю за що, якийсь статус. Тоді, коли революція повинна мати якусь ідеологію. Інакше не може мати. І ми забуваємо, що ідеологія, це теза не моя, але теза дуже добра того часу, що до появи всяких ізмів 19 століття, там лібералізму, соціалізму, за які люди робили революції, до цього часу головний роль ідеології виконували релігійні єресі. Там протестантизм, альбігойство, таке всі інше. І, власне, то хочу показати, що значною мірою повстання Хмельницького це теж є певна з єресі пов'язана, бо появиться нова православ'я, якого раніше не було. З точки зору старого православ'я, вона є єресю. Бо це є православ'я, яке вміє читати, священники вміють читати грецьке письмо. Їх бувають тексти, які починають богословські спори, таке всі інше. Тобто, хочу, то, що проста теза є, що, як би сказати, теза, здається, Другман тепер сказав дуже гарна теза, що це коли монах подав руку козакові, а козак подав руку монахові. Ми говоримо про козаків, а забуваємо про ту монахів, які були цілком інше. Знаєте, це дуже добре вписується. Тоді, звичайно, може бути про 19 століття, як це все мінялося. Але все-таки, знаєте, ключова теза – це те, що це насправді зародки української нації саме там. Тому я не вживаю термін «модерна Україна». Я вважаю, що модерна Україна – це масло масляне. Україна є модерна за означенням. Наповляється як модерна спільнота, тої хвилі, про яку ми говоримо, катаклізм, протестантизм, таке все інше. Але ця модерність появляється не в 19 столітті, як ми казали, а власне в цьому часі, 16-18 століття, з тою хвилею, яка заливає всю Європу, і, зокрема, виразом якої є реформація і контрреформація церкви. Дякую. Трошки довше. Та я не буду реагувати жодною реплікою. Хіба скажу так, що читаючи цю книжку, яку я дуже рекомендую просто прочитати з багатьох причин. Головне, що ми живемо в такий складний час, де є багато неспокою. Я зауважив, мимоволі, що я давно не читав книжок історичного характеру, які читаючи, ти після читання маєш спокій. Бо ти бачиш, що Україна все ж таки є частиною світу, де відбуваються страшні речі, але вона через дивний парадокс існує. В якихось моментах, де ми мали вже цілком, знаєте, пропасти, ми якимось дивним чином мінімальне своє завдання для того, щоб бути в цьому світі, виконуємо. І професор Грицак з різних боків, може не експліцитно, але імпліцитно ті речі показує. Тому в мене виникає питання, через багато років праці над цією книжкою, бо тут я бачу також є присутні теми, які ви популяризували в різних середовищах, в різних лекціях, головно в кінці ці всі такі порівняння наших індексів, де ми відстаємо і все інше. Що було найважче і що було найлегше в читанні тієї книжки, писання цієї книжки? Найважче було те, що то була амбіція така, яка називалася. Ця книжка мала бути дуже коротка. Ідея була така, ми домовлялися, що це сідаєш в поїзд в Львові експрес і вже до Києва маєш доїхати і дочитався. Отже, мою книжку треба таку, знаєте, щоб до Владивостоку поїзд їхав, і то так поволі. Рій Плохий теж мав таке завдання, знаєте, чи брав історику себе книжку, щоб сідаєш в JFK в Нью-Йорку, затім долітаєш до Києва, цю книжку прочитати. Він же вдує, що щоб я прочитав книжку, треба 8 разів навколо земної кулі пролетіти. Чим більше я коротив, тим тостіше наставало. І то, знаєте, зараз воно є. Найскладніше було пробувати писати, скорочувати ті, знаєте, довгі пояснення, якісь простіші фрази і метафори, але так, щоб не згрішити. Тобто, щоб було просто, але не примітивно. Тому що, розумієте, ніхто не буде читати довгих текстів таких вселитки, щоб чомусь приправити, бо, знаєте, дуже важливо, всі то знають, що хочеш книжку читати, мусиш чимось приправляти. Якимись історіями, таке все інше, знаєте, це все тримати було. І тому я дуже довго писав. Я писав дуже довго, я в часі переписував. А чи щось було легко? Ні, що... насправді було, я скажу так, що був дуже один приємний момент, ковід почався. Якби не ковід, я не знаю, чи би написав, тому що я вже маю якісь варіанти, знаєте, ці всі терміни полетіли, а нарешті міг сісти в тапках, знаєте, таке всі інше. А в сусідній кімнаті сиділа Оленка, яка також писала історію європейської цивілізації. І ми так тихенько час до часу підглядали одному через плече. Знаєте, що на комп'ютері. Це був дуже приємний момент.
симпатичний. Про ці речі, до речі, є також в книжці. Підглядування через плече. Я не до кінця, я не знаю, хто такий Олександр Гриценко. Вибачте за мою обмеженість. Я можу розповісти. Так, і чому книжка присвячена йому? Він туди декілька раз приїжджав. І знаєте, я випадково дізнався вже десь два тижні тому, після цього, що я вже з нами нема. Пам'ятаю, ми з ним сиділи в кав'ярні тут на... Ну, знаєте, де в цій кав'ярні. І я пробую йому, що ми з'їли торт. Він сказав, що ні, не можу, тому що в такому віці ми повинні думати, що ми їмо. Навіть ж вічно жити. І його не стало за пару місяців. Боже, якби він знав, він би цього торту об'їдався, розумієте, це все. Це надзвичайно мила, симпатична і весела людина. Це людина, яка, ну, він, по-моєму, був фізиком чи теоретиком, щось таке, цілком інше. В кінці 70-х років, коли почалося парадон, почав писати вірші. Вірші дуже такі в стилі Ірванця. Дуже короткі, дуже смішні. Він в якійсь районній газеті працював ще їхній. А потім приїхав до Києва, і він перекваліфікувався з фізика на культуролога. І, напевно, найкращі тексти, які ми зараз маємо, що десь політики, пам'яті, історії. Остання книжка «Президенти і пам'ять», така грубезна книжка. От. І він був, знаєте, крім того всього, в нього була надзвичайно красива жінка, зараз, на жаль, вдова. Завжди здивлявся на цю жінку. А по-друге, в нього було щось таке, знаєте, страшенно глибоке і дитяче. Він мав такі окуляри, які, знаєте, дуже, ну, дуже слабкий зір. І його щось хотілося погладити по голові. От розумієш, знаєте, такий, ну, якось, знаєте, звичайна мала людина. Людина мила, глибока і спокійна. Я ніколи не бачив, знаєте, він якось там образив, якісь розмови чи нервами. Він міг посміятися, дуже гарно міг посміятися, часто так жорстко посміятися, але ніколи цього не було. Тобто, знаєте, ну, хотілося комусь красивому присвятити. І так вже стається, на жаль, що ти сяєш такого віку, що ти присвячений людині, який з нами нема. От, і просто жалію, що він не з нами. Я жалію, що ми не з'їли тоді того торту. Знаєте, такий простий спосіб якось віддячитися його пам'яті. До речі, я досі не сказав його вдові. Я можу до неї вдови прийти, хоча це тяжка буде історія, тому що, ну, але все одно можу до неї прийти. Гарна була людина. Гарна, розумна і глибока. Такого типу, який би ми хотіли побільше мати в оку. Я дам останнє запитання від себе. Кожен з нас, як десь є в якомусь великому західному європейському місті, може бачити там той самий блиск, наприклад, Парижу чи Лондона. Але коли ми так дивимося на це критичніше, ми розуміємо, що цей блиск має свою ціну – зубожіння, рабську працю і багато несправедливості. Але сучасна людина мало хоче говорити про такі теми. Краще говорити про історії успіху, про всякі такі речі більш ефектні, так? Але ви таки наважилися підняти дуже непопулярну тему, написавши цілий міжрозділ «Коротка історія насильства», яка показує, що історія – це також дуже багато болючих моментів. Це життя, як воно є, яке не можна прикрашати в книжках. І говорити про ці речі, очевидно, треба мати велику інтелектуальну відвагу, тому що завжди будуть люди незадоволені. Трошки більше похвалив одну сторону, інші це сприймуть як брак до оцінювання їхнього терпіння і все інше. Як вам писався цей розділ? І... Я не то, що писався. Я даю рекомендацію, що читання. Я вже якось видумав на якоїсь презентації, ви зараз повторюю. Як будете читати цю книжку, сядьте в якомусь такому кутку, де вам не шкода стіни. Вам час до часу заходиться цю книжку кинути в стіну. Бо є момент, яким будуть сильно не подобатися. І я не то, що робив це намірено, але так буде, ви побачите це. Я роблю це не тому, що роздратувати кого-небудь. Я просто роблю тому, що я просто трошки шокувати, тому що ми не вміємо говорити і думати про насильство. Ми думаємо, що насильство – щось далеко-далеко від нас. Воно каже, чи в якійсь Уганді, чи в Сірії, і історики в тому від нас. Історики вам скажуть, не тільки історики, що насильство завжди тут, воно з нами. Воно тут, за плечами воно стоїть, і воно будь-який час може так нас гахнути по голові, що, знаєте, кажуть, росіяни мало не покажуться. Тобто, якщо говорити про світову історію, глобальну історію, то найбільшою темою глобальної історії дві. Дві теми, які є весь час на супроводі людства. Це є бідність і насильство. Це є норма, якщо ти про норму. Ми ці норми не знаємо, тому що ми живемо заможньо і, в принципі, ну, даємо або не без насильства. Тому ми думаємо, що так було весь час. Так не було. Так було останні 200 років. 200 років певні частини світу пробують розв'язати і одну, і другу проблему. Подолати насильство
і подати бідність. Отже, теза моя, це не моя, повторюю, що насправді ця теза пов'язана. Тільки ті країни можуть подолати бідність, які можуть подолати, обмежити насильство до розумної межі, до мінімально розумної межі, як то безпека країни, ну чи безпека громадян на вулиці. Але, мовно кажучи, де насильство виливається поза тим, а, мовно кажучи, країні, де є рейдерство, а що є рейдерство? Це насильство. Розумієте? Ця країна ніколи багато і не буде. Зрозуміло, чому не буде розшифровувати. І тому я хочу показати, що дуже важливо для мене, що Україна народилася як не як ідея, а як реальність. Україна народилася у 20 столітті у вогні війни і революції, 1945 роком. З причин, які не буду пояснювати, тільки скажу в основному, тому що Україна появилося українське питання як геополітичне питання. Тому що стало зрозуміло, що хто володіє Україною, має більші шанси на контроль величезних територій, кнестокучової території, 1445 рік. І частина України стала центром насильства в той час. Що Снайдер про це пише, але він починає з 32 року, якось 16 року почалося. Чому я це кажу? Усі країни народилися, оскільки Україна народилася у вогні війни і революції, вона має родові травми насильства, родові, які досі не проговорені. Тому що вважаємо, що нас не стосується. Я показую, як це стосується нас безпосередньо. Як стосується стосунку до власності, як це відбувається в корупції, інших речах, як відбувається активності чи неактивності населення, і це дуже важливо. І поки ми це не будемо проговорювати, то це насильство буде з нами. Знаєте? Ну, ви знаєте краще, бо історики вживають термін філософів і богословів. Це диявол в історії, який ніколи не зникає. Бо насильство – символ диявола, метафора – це диявол. Він ніколи не зникає, він завжди з нами. От і це є. І про діалу історії просто говорити. Чому я це говорю, дуже важливо, чому я описую цей розділ більше хвилин? Тому що хочу показати, що немає ні одної групи в Україні, ні одної, жодної, повторюю, яка б серед якої не було б багато жертв, а з боку якої не було б багато катів. І всі, кожна група має одних і других. Тому що це, починається 45-те, це не просто насильство, а це такий тип суспільства, який німецький історик Герлах в термін привів. Це суспільство екстремального насильства, воно має певні параметри. Це коли, знаєте, суспільство живе цілком нормальним життям, сусіди між собою нормально розмовляють, ходять в гості, на базар зустрічаються, і раптом щось стається, і сусіди задоволені починають бувати один одного. З чужими військами, без чужих військ, але щось появляється. І робиться дуже довго. 10, 20, 30 років, причому, знаєте, таким, ну, потоки крові. А потім раз це припиняється, всі забувають, ніби все не було і вертається до норми. І не хочу про це згадувати. Але це залишається. Оце насильство залишається, і воно не є проговорне. Власне, Україна була впала в 1945 режимі, є типове суспільство екстремального насильства. Герлах не пише про Україну в своїй книзі, він пише про Індонезію. Казав, що Індонезія була в 65-66 роках. І що це означає для цієї країни, досі означає. Тобто є проста теза. Ті суспільства, які мали більше екстремального насильства, вони більше схильні до корупції. Чому? Ну, бо корупція і спосіб виживання в таких умовах, знаєте. Як ти казав професор Лузан з Москви, це гарно ти казав, що в певних суспільствах корупція є державнотворчим елементом. Насправді, забери її і валиться держава. Але це є не тому, що це так хтось рішив, а тому, що це так історія не спливає. Тому я дуже важливо цей роль показати, що всі ми, ну, я сказав, не всі ми, це не ми, що ми, я просто скажу, що з нас ніхто нікого не вбив ще ніколи. Надіюся, це так. Але ви розумієте, про що йдеться? Що нема там підстави казати, що ми були тільки жертвами, а всі нас вбивали. Всі були жертвами, всі були вбивцями. От. І це є, ну, з одного боку, морально легше, тому що тоді легше признаватися до гріхів, бо ніхто не винен, ніхто не є. Навіть євреї про це пишуть. Навіть євреї, як ти не приймав участь у вбивствах, я в цьому пишу, знаєте. А з другого боку, важливо, тому що важливо, що ми почали говорити про історію в інший спосіб. І, зокрема, почати говорити про ті речі, які нам дуже подобаються, бо наше уявлення історії дуже часто антисептичне. Знаєте, як з аптеки. Чистенькі, антисептиком помив, і ти маєш цю історію. А історія так не є. Щиро дякую, Ярославе. Для такого другого раунду, оскільки дуже багато присутніх, я вірю, що ви маєте різні запитання до професора Грицака, я би хотів, щоб 5, максимум 7 хвилин був такий фідбек від двох шановних уже Мирославів, які прочитали цю книжку. Найближче до мене є пан Мирослав Маринович. Я би просив 5-7 хвилин. Будьте такі лаконічні, як я. Дякую. То 5 чи 7? Бо ми ж 5 і 7 і 2 хвилини. Дякую, Слави. Що скажу, та нічого, я постою. Давайте я теж стану. Раз стоїмо, то всі стоїмо. Починається. Добре, сідаю.
Я в доволі великій пастці, тому що я справді прочитав ранній варіант книги, але не мав часу прочитати останній. І відповідно, я можу зробити неправильний висновок, бо щось вже могло бути змінене. Але постараюся коротко. Дуже потужний твір. Його будуть, цей твір будуть читати довго, будуть повертатися до нього, будуть звертатися, будуть або критично, або позитивно, але будуть. Далі, прекрасна пожива для інтелекту, для розуму, спраглого розуму. Страшенно цікаво читати цю книгу. Але щоб збалансувати ці суперлятиви, я скажу, що автор страшенно немилосердний, тому що цю книжку неможливо читати, лежачи в ліжку. Вона своєю вагою віддавлює живіт. Вона дуже велика. Далі. Незвична західна манера. Незвична в тому, що, по-перше, там немає ідеологічності, заданої ідеологічності. Це незвично для нашого мислення, яке дуже часто залишається. Ми можемо відштовхувати всі комунізми, але у нас мислення залишається ідеологічним. І в цьому є ця книжка страшенно нам потрібна. Вона руйнує наші улюблені стереотипи. Ярослав, звичайно ж, готовий до критичності, якою будуть читати цю книжку. Ну, я думаю, що він приречений на неї, і він це знає, так як приречений іде на плаху. От, але з іншого боку, ну, назвіть мені істориків в Україні, які би так, ну, так ревно дбали про те, щоб ми дивилися на нашу історію широко відкритими і чесними очима, говорячи речі, називаючи речі своїми іменами. Довіра до читача. Надзвичайна довіра в тому, що деякі фрази мені закороткі. Так коротив Ярослав, що деколи докоротився до того, що я розгублююся, і я припускаю, що деякі думки Ярослава можуть мати різні інтерпретації. В цьому є завжди небезпека отаких стиснутих фраз. Але в цьому є довіра до мене, тому що при цьому всьому, якщо я розкодував фразу, я зрозумів її справжній сенс. Ну, це величезна розкіш, то інтелектуальна розкіш від того, що о, я вловив, я розумію, я знаю. Ще одне на закінчення, бо мій час виходить. Але тут я можу, власне, потрапити в ту пастку, про яку говорив на початку. Книга вражає своєю енциклопедичністю, принаймні для мене, бо я не є професійний історик, і там речі деякі, ну просто, знаєте, мене подих перехоплювало, коли я читав цю книжку, і коли я бачив ті фрази, які я, ну, ніколи не прочитаю. Тому що працюю над іншим, ніколи вже в своєму житті не прочитаю разом, і раптом я, для прикладу, це перші ліпші два приклади. Творення однієї нації було руйнуванням іншої, каже Шпурлюк, Роман. Для мене це цікаво. Для мене я можу далі вже багато-багато думати над цією фразою. Або фраза, яка викликає в мене страшенну усмішку, отець Іван Наумович. Якщо топитися, якщо ми маємо втопитися, то краще в російському морі, ніж у польській Калабані.
Розумієте, чому мене ця фраза викликала таку насолоду? В ній вся українська історія. По-перше, частина тоді, коли ми відштовхувалися від Польщі, так? Але як у нас приймається сьогодні, іронія цієї фрази знову нас повертає вже до нинішньої, обертає нас до нинішньої історії. Все, я не знаю, до речі, чи ці фрази збереглися, слава Богу, значить я в законі. Отже, дякую, Ярославе, за книжку, справді задоволений. Дякую дуже, Мирослав. Дякую. Дякую. Поки Мирослав сідає, скажу ще одну цитату з Наумовича. У 881 році він написав, що він не вірив, щоб за 100 років в Галичині хтось небудь назвав себе українцем. Але це так. Був випадок, коли один письменник коментує іншу. Слава Ісусу Христу! Ми зараз будемо мати інший випадок. Ну, для мене це було взагалі така несподіванка, що я сьогодні буду брати мікрофон і щось говорити, бо я думав, що я Ярослава вже трохи, не скажу, що дуже добре знаю, але наше спілкування триває, може, яких літ 15. Вже тут в католицькому університеті то воно стало більш тісне. Я чесно скажу, я зареєструвався на цю подію сьогодні в 2 годині пополудню. А то, що я буду тут щось виступати, то я взагалі навіть не підозрював. Тому вибачайте, то, що казав отець Юрій, то і папірчика нема. Ну що, то вже... Дякую, хай буде. Друге, для мене було несподіванкою те, що Ярослав попросив мене, значить, що він буде ділитися написаними розділами, щоб свою думку сказати. Ну, я не історик, я не літературний критик, я не філолог, я не знаю, що там не є. То зовсім не моє. То я просто читач. Може, йому цікава була думка читача, може, була цікава думка, бо він знає там, ну, скажімо, мої погляди на різні там і політичні питання, і історичні, які були. Вони різняться, ті погляди, то можу сказати, але вони не приводять до якихось конфліктів, ми собі сидимо, говоримо спокійно. Для мене це була, ну, велика честь і велике щастя працювати, бо я мав ще меркантильний інтерес. Як відбувалася наша співпраця? Я би до того, таким мото до нашої співпраці сказав, розумні в ці нелегкі дні шукають істину в вині. Бо це відбувалося так. Ярослав написав розділ, прислав мені, я прочитав, кажу, я прочитав, ми готові обговорити. Ну то йдемо на портвейн, запрошував. Ну, він запрошував, значить я читав, то це було... Не можу, не знаю теж то, що ставив питання пан Мирослав, чи були враховані ті якісь... зауваження, чи як це назвати, значить, пропозиції, які я надсилав, бо я книжки ще не бачив. Я тільки читав то, що було, значить, в першому варіанті. І тому в мене зразу появляється питання, чи там десь, не дай Бог, не написано, хто читав ту книжку. Бо в свій час спокійний Богдан Сорока написав дуже гарну книжку «Спогади». О, Боже. Сторінка 427. Написав Богдан Сорока дуже гарну книжку «Спогади». І коли він мені дарував ту книжку, він каже, про тебе там, ну, хто пам'ятає Богдана Сороку, знає, то знає його гумор, значить. Про тебе там нічого не написано. Але коли ти прочитаєш ту книжку, то будеш дякувати, що я не написав про тебе. Ну, тут вже не викрутиш. Що є в цій книзі, емоції, які залишилися після прочитання тої книжки? Так, дійсно, це є те біблійне, от звідки появилося, як закон око за око, зуб за зуб. Ми нині кажемо, що то є страшна річ, око за око, зуб за зуб, жорстоко, значить. Але це було дуже прогресивне на той момент запис, бо за око забирали не життя, забирали багато життів, розумієте, і це було, треба було якось зупинити, і це мало мати авторитет дуже великий, це авторитет Бога, значить, і пройшли тисячоліття, щоб якось це зупинити. І це, власне, в
тій книжці є, як долати оці от прикрощі, які в нас стаються, бо якщо на них акцентувати увагу, то можна говорити завжди про рації одної сторони, про рації другої сторони, як з цього виходити, а треба рухатися далі, тому треба десь, ну, розуміти, як це долати, ця книжка дає дуже... Ну, позитивний такий, позитивний досвід, позитивні такі посили, значить, як подолати це минуле. Дякую. Дякую, пане Мирославе. Дякую. Добре. У мій часі ми несподівано також отримали рецепт, як пишуться книжки. Як читають. Ні, якщо можна, знаєте, я це кажу в присутність студентів, і що студенти найгірше роблять. Добре писання є переписування. Good writing is rewriting. Чим стає студенти, ви знаєте, пишуть свою роботу в останню ніч, дають висумує це, нібито вони писали дуже довго. Має бути, нормально подається третій варіант. А між першим і другим маєте з кимось поговорити. Краще науковим керівником, що ви не вмієте, з кимось іншим. Тому дуже важливо цей елемент, це сидіння на портвені, це дуже добре, звичайно, це що? Бо ти потім думаєш, як переписати. Це така порада для всіх. Це мене вчили, я навіть це не придумав. Good writing is rewriting. Тому просто ще раз вам наголошую, що добре писання. І в тому сенсі писання є приємне, бо час до часу треба ходити на каву чи на вино, щоб послухати, як далі писати. Добре. Дорогі друзі, маємо добрих півгодини на запитання від усіх присутніх. І пан Олексій. Слава Ісусу Христу. Пане Ярославе, по-перше, хочу подякувати за книжку. Прекрасна праця. І насправді ви лякаєте тим, що там якось воно так конфліктно все читається, читається легко. І я принаймні не хотів кидати книжку в ніяку стіну, навпаки, я її змалював олівцем. І тому велика подяка. І особливо за це, між іншим, розділ про насильство. Ну, я поділюсь, мені його легко читалося, бо перед тим я прочитав Тімоті Снайдера про творення нації, і воно так додало. Але моє питання наступне, воно виходить за межі вашої книжки, і це трохи того, чого мені бракує в поточному якби викладенні української історії. Я цього не знайшов ані в Сергія Плохія, і, напевно, в вашій книжці теж не знайшов. Це питання, як інтегрувати історію Криму в історію України. Бо дуже часто, тобто, історія Криму, вона виглядає як, знаєте, побічно. Тобто там козаки співпрацювали там з Кримським ханством, там Російська імперія захопила Кримське ханство, Сталін виселив кримчаків і так далі. Але не відчувається, що це є щось, що вкорінено в історію України. От вам дуже добре вдалося, я сильно вдячний за це, в цій новій книжці навести оці мости всередині Великої України, але, на жаль, Крим там випадає. І, можливо, меншою мірою випадає Закарпаття. Тому в мене так само питання до Закарпаття. От як вибудувати оцю дорожню карту інтеграції, когнітивні думки і уявлення українців в цих наших двох ключових регіонах? Дякую. Дуже дякую, пане Олексію. Дивіться, моя книжка не про інтеграцію, моя книжка глобальна. Глобальна не тому, що це, знаєте, як мода, тому що вважаю, що ці певні речі, про які хочу писати, можуть зрозуміти в дуже глобальному контексті. І в цьому контексті певні регіони випадають. Тому що, мовно кажучи, не мали глобального значення. Які певні країни мають глобального значення. Зрештою, знаєте, про це говорю, що можна писати глобальну історію всього. Але хочу зрозуміти це, ну, на жаль, випадають. Вже написав Любко, це як називається, Любко, то написав, що а де там, він написав дуже ретельно, написав іншого, а де ж тут Закарпаття? І він, в принципі, робить добрий висновок. Треба писати глобальну історію Закарпаття. Знаєте, це я. Тобто я розумію це далі, коли просто я це неминуче було. Щодо Криму, це величезна проблема. Тому що насправді проблема є не тільки те, що тяжко зрозуміти всі інше. Немає кримської історії. Досі немає історії кримських татар, як це дивно звучить. Є певні книжки, але немає щось такого, щоб ти прочитав, ти собі чітко його кримську історію. Я вже давно кажу, знаєте, моїм кримським знайомим, що чому ви не готуєтесь їх власних молодих істориків, які би написали історію кримських татар. За вас буде хтось інакше писати. І навіть казав, що УКУ могло б бути середовищем, де можна виховати перше покоління кримських татар. На жаль, чомусь це не вистачає, вони мають інші проблеми, такі всі інші. Але
Тому, знаєте, брак інтеграції полягає в тому, що немає літератури, яку би можна інтегрувати. Тому що я ж нічого нового не пишу, користуюся літературою, яка це вже за мене зробила, просто переказую в різний спосіб. Але є одна дуже важлива паралель. Я не пам'ятаю, чи я в цій книжці цю паралель написав. От, власне, зараз можу подивитися. Але важлива паралель, яка дозволяє порозуміти. Дивіться, я розказую, що Русь, Україна – це дві різні поняття. Агрегатні стан, як би сказати. У Русі нації немає і не могло бути. Нації появляються тоді, про що в ці періоди, які я кажу. Я вважаю такий приклад, що Русь, мовно кажучи, це гусениця, а Україна – це метелик. Зв'язок між ними є, але щоб метелик став гусеницем, він зруйнувати оце тіло Росії, вийти з нього, з того руського міру, мовно кажучи, що Путін називає. І в мене враження, що Україна найдовше, найдальше з того тіла вибивається. Знаєте, це. І чому Путін так нервується, бо Україна виходить з цього тіла, далеко вже виходить. От якщо говорити про кримських татар, це така сама проблема, не проблема, а той самий налог. Кримські татари – це найбільша європейська частина мусульманської цивілізації. Дуже важливо це. Може, татари, турки ще такі. Тому що ви знаєте, татари є кримські і волзькі. Поїдьте в волзьких татар в Казані, побачите татар цих, ви розумієте, що це не ті татари. І вони це відомо кажуть. Волзькі татари кажуть, що це самі татари. Я вважаю, що вони представляють і кримські татари. Вони кажуть, ні, ми не таких волзьких татар. Тому що вони роблять те саме, що українці, не настоюють на своїй європейськості. Це дуже важливо. Вони вважають, що ми насправді не є кочова цивілізація. Ми починалися кочова цивілізація, але ми цивілізація, яка інтегрувала в себе всю цю культуру, починаючи з античності, кінчаючи тими, знаєте, всякими італійськими, генуезькими, тим всі іншими. Міська цивілізація, ми це всі. І тут ти розумієш, що ми, українці, росіяни, кримські татари такими собою схожі, в кінці вони союзниками. Тому що мають один вектор. Не виходять з того самого світу, і тут вони є реалістичні союзники. Але це, мабуть, єдина точка, де мені вдалося це пов'язати. Більшість точок, на жаль, немає. Чути. Я боюся зараз говорити очевидні речі, але мені важливо щось спитати, щось сказати. Так? Насильство, погром, скандал – це завжди резонансніше, ніж там якась тиха, вперта праця на благо чогось. І... Я загубила думку, зараз буду її шукати. Це буває, зі мною це весь раз буває. Я вчора забув ім'я. Я тепер забув, чи ім'я забув вчора. Можна і так назвати. Зараз спробую задати, ще до кінця лекції задаю, чи ім'я вчора забув. Я дуже дякую панові Ярославі, бо я згадала, що я хотіла сказати. Очевидно, що є підстава говорити про те, що Україна була одною з батьківщин антисемітизму. Але про що я теж зараз думаю, що територіально, так, це одна з батьківщин хасидизму теж, це співіснує. Про українсько-єврейську ідентичність. Я собі зараз... Так, думаю, згадую про книжку одноіменну Йоханана Петровського Штерна. І там у нього так 5 героїв, письменники, письменниці, які були з походження євреї, але писали українською. І він починає її з Грицька Кернеренка, поета, якого з дому звали Борух, і це який стає українським поетом, і це 70-ті роки 19 століття, тобто це 150 років до Майдану. Теж. Але в інтерв'ю останньому про цю книжку Петровський Штерн говорить, що зрозуміло, що що імперія – це завжди насильство, але що мене заскочило, і це правдива думка, слушна, що антиімперія – це теж може бути насильство. І я б хотіла звернутися до останніх ваших реплік в минулому блоці, так? До якої межі варто обмежувати насильство. І, ну, очевидно, що артикуляція і визнання насильства в минулому в історії – це дуже важливо. Але який має бути наступний крок? Ясно, що історик не має давати рецептів, але людина з життєвим досвідом може. Дуже легкі рецепти. Я можу дати легкі рецепти. Я ваша цю книжку пишу. Якщо, знаєте, є десь голка Кощеєв, я не знаю, чахлика так українська називається, то це незалежні суди. Крапка. Бо це те, що обмежує насильство до того мінімуму, який мені хочеться. Бо якщо незалежні суди, тоді, очевидно, ну розумієте, так? Рейдерство неможливе. Ну, хоча б те сказати. І це розуміло, це умова того, що всі різниці, знаєте. Є ще не інші види насильства, які мені неприємні, але я можу терпіти, так? От, моральне насильство, інше насильство, і я дуже тішу, що в УКУ його немає.
не можу з чим порівняти. Щодо українсько-єврейського, безперечно, маєте рацію. Звісно, маєте рацію. І можна навіть в козацьких випадках наводити приклад до когось, хто був серед козаків, були єврейського, іудейського походження, таке всі інше. Але це поодинокі випадки, а не тренд. Петровський Штерн пробує писати про тренд, звідки він починається. Петровський Штерн про це написав, знаєте, звав Чернина. Мабуть, знаєте, часто тут бувають такі великі, дійсно, велвол, такі, знаєте, вовк-медвідь. Дуже симпатичний, який говорить прекрасно українською мовою, сам родом з Полтавщини. І він є поет, який пише їдишем, живе в Ізраїлі. То він мені це розповідав, він читав цю лекцію, це мені тяжко пірнути, що майже всі іудейські поети, які єврейсько, ну, які вийшли з України, вони всі почали писати українською мовою. Бо це була єдина мова поетична, яку вони чули, бо це була мова пісень. Потім не прийшли на іншу мову. На російську, на євреї, на єврит, на їдиш, але він каже, поведе це дуже приклади, знаєте. Але сам цей факт по собі не включає єврейських, українських євреїв, тому що, скажімо, чому Каганович став першим старим КП України? Тому що Каганович вільно розмовляв українською мовою. Тому що Каганович сам походив з Київщини, розумієте, дуже важливо це є. Тобто моя теза є така, що насправді, коли сталася радикальна зміна, не тренд, хоча тренд почався вже із те, що пише Петровський Штерн. Радикальна зміна стається тоді, коли українці і євреї починають виступати не в своїх традиційних ролях, мовно кажучи, українці-селяни, а євреї-орендарі чи там міщани, а коли ці ролі зникають. І ці ролі зникають головним чином в Другій світовій війні, після Другої світової війни. І це є на мій спосіб модернізації, але це дуже дивна модернізація, тому що модернізація через насильство. Тому що вона має тезу, що одним з найбільших вторгнень модерності в сучасний світ, руйнування традиційного світу, це була одна і друга війна. І насильство, яке було між ним. Тому що не зникло? Вона знищила світ традиційного селянства, вона знищила єврейські штетлі, і вона надала цим людям, ну, спільнотам, цілком іншу соціальну функцію. Коли українці і євреї могли зустрічатися вже як рівні. Студенти, інженери, розумієте все, дисиденти, дуже важливо. Це ж була цілком інша зустріч, енкаунтер таке всі інше. Я власне хочу показати, як це спочатку стається соціально, а потім як це відбувається вже ідеологічно, коли це над тим появляються певні способи думання різних груп, а що з тим треба зробити, а як ми можемо жити, знаєте. Ну, ключовий текст Дзюби, те, що Мирослав описує розмови в таборах. Бо там ключове було, так? Дуже багато робили, що за кордоном в той час. Переосмислення, знаєте, дуже важливо це є. І ти раптом бачиш, що в якийсь певний час це перестає бути і соціальне, і лічно, подається ціла група. І ця група росте. Тому що, ну, на мою таку думку, те, що ви знаєте, цей конфлікт, скандал навколо Бабиного Яру. Що дуже багато хто пробує пояснити, цей скандал між євреями і українцями. Це скандал між українськими євреями і російськими євреями. Тому що одну групу, хто веде проти Бабиного Яру, це наші українські євреї, ті ж називаємо вже до бандерівців. Я собі уявляю таку дискусію 50 років тому. Чи навіть 30 років тому, не дуже важливо. Тобто є щось в тому, і це дуже важливо, бо нормативно що є? Це Штерн натякає. Нормативно є поява держави. Коли появляє держава, тоді можна дефікуватися. Навіть українська РСР дозволяє дефікуватися ці групи з цим. От уже щось цілком інше. Ну, але я не кажу, що це сталося автоматично, бо мені радше цікавиться досвід і доля, і зусилля, і навіть подвиг цих людей, які зробили речі неможливі. Тобто клали цю, знаєте, союз між собою, який привів до появи цього жидобандерівства. Я таку, може, маленьку репліку, бо не все ж. Ви сказали, чи історик може давати рецепти, знаєте. А я півгодини перед зустрічю закінчив читати цю книжку. І оця післямова, я мушу похвалити, вибачте, мені дуже все зайшла. Бо тут вона є, звучить як замість закінчення, зроби собі Україну. І тут є кілька, пан Мирослав читав, один і другий знає, Олексій, напевно, читав. Тут є дуже, я не скажу, що рецепти, але такі речі, ну, які, ну, ні забрати, ні додати. Тобто вони, я думаю, що якщо хтось не має часу на читання цілої книжки, то оця післямова «Зроби собі Україну», то є такі рецепти, які, думаю, повинні бути прочитані в будь-якому середовищі. Академічному, політичному передусім. І тут, хочеш не хочеш, є рецепти, але вони є, я думаю, вислідом загальносвітової практики, і які мені от дали мир, знаєте, такі, що в нас може щось вийти, бо це не є, знаєте, якась незбагненна річ. Це річ, яку нам треба робити, це вимагає величезної відповідальності, але її можна зробити. І тут, власне, оця післямова є дуже обнадійлива. Вона не є велика, вона буквально яких майже неповних 30 сторінок. Це одна гарна стаття на вечір, знаєте. Але можна почати з неї,
Як ви прочитаєте, ви зрозумієте, що я про те цілу книжку. Sorry. Наше питання. Пане Ярославе, щиро дякую. Прочитав з задоволенням книжку. Не тільки не прочитав, а зробив PowerPoint presentation, есей мені вислав. Цілком як ідеальний студент. Студенти, беріть приклад, це називається. Олександр Япчанка, ви знаєте, так, хто це є? Ви знаєте, хто це є чи ні? Не знаєте? Пам'ятаєте, Києва захистився, пам'ятаєте? Пам'ятаєте, так? Олександр Япчанка, пан Олександр, протест про цього спалив свій диплом кандидата наук. Це герой нашого часу. Там... Волонтер, лікар. Дякую. Тепер мені ніякого, правда. Я хотів, просто я мав приємність пройти курс з трьох занять з паном Ярославом, і ми, власне, проговорили вже цю книжку. Я після того, ну, думав над тим, що, власне, відбулося. У мене запитання. Якщо взяти за початок от України і української, ну, держави, це коли протягнули руку одне одному козак і монах. Тобто це спільнота, яка фактично зробила революцію, ну, того часу, тобто заявила про себе. Наступна наша революція, це була революція Помаранчева. І там, власне, на думку пана Ослунда, він помітив, що це була революція, там метафора, мільйонерів проти мільярдерів. Ну, насправді це ж метафора, але це війшла мова за однакові правила гри для тих і для тих. Відповідно, він тут мав на увазі середній клас. Третя революція, революція гідності, в принципі, теж середній клас, і це теж, ну, але от у мене тут моє запитання. Чи можна вважати революцію гідності продовженням ось цієї, ну, ось логічним продовженням того, що я сказав? Найголовніше запитання: а хто ці люди? І якщо це революція, то логічно, що мали би вони отримати владу. Але судячи з усього, все ж таки влада зараз, ну, не належить тому середньому класу. От на якому, по-перше, чи вірно я от собі намалював таку логічну, чи тут, можливо, я помилився, і якщо вірно намалював, то які шанси у того середнього класу таки здобути ті однакові правила для усіх? І найголовніше, що для того треба зробити? Дуже дякую, пан Олександр. Ставки, складність питань зростає з кожним. Знаєте, де вище, що треба зробити. Вони в слам кінчили Дмитрим. Говорю як історик. Говорить історик в тому сенсі, що покликається на якісь певні приклади з історії. Отже, приклад історії полягає в тому, що більшість людей є невдалі. Або можна сказати, що вони є невдалі в короткому засязі. Більшість людей невдалі в короткому засязі, тому що люцінери рідко коли виграють. Це радше виняток, ніж правило. Навіть якщо вони виграють цю революцію, не факт, що вони будуть мати владу. Влада попадає в щось інші руки. Тобто це не моя фраза, це фраза Ласко-Колоковського, що революція починається прекрасне божевілля. Прекрасне в тому сенсі, що я вірю, що можна зробити все, досягнути все. Розумієте? Завищені очікування. Це нормально, ми ж це теж відчували, так? Ну, найкраще про це революція в 1848 року, весна народів, так? Яка скінчилася повною поразкою. Хоча всюди добре починалося. Чи я називаю приклад молодіжну 1938 року, яка весь західний світ зрушила, кожна з полю праським повстанням, праською весною і теж нічим не кінчила. Але ж дуже важливо. За декілька десятків років те, що вимагають люцінери 1948-1968 році, стає банальністю. Не здають певний імпульс, який міняється суспільство. І за 20-30 років вже навіть ніхто не задумується, що це треба робити революцію. І це дуже важливо є. Тобто люди переважно програють в короткому етапі, але вони виграють в довшому етапі. Моя пояснення дуже приблизне. Дуже приблизне. І я скажу, чому тут є чому є пов'язання першої революції, чому є різниця першої і другого Майдану. Очевидно, що вони пов'язані між собою і місцем, і той самий антигерой Янукович, так, і навіть ті самі люди дуже часто стояли, таке всі інше. Так? Тут сумнівів немає, що між собою пов'язані, таке всі інше. І чому не було б Майдану, було б Євромайдану.
Тому що якщо б не було Майдану, ми б мали авторитарний режим, мали б Лукашенко чи Путіна, якісь люди, позабудьмо, могли прорватися. Це не відкрило можливості для цього всього. В чому була величезна різниця? Різниця була в тому, що в 2004 році ті діти, які мали 10-15 років, за 10 років стали 20-25 років. І це дуже суттєва різниця. Тому що, бачите, цілком інша модель поведінки людей на Майдані першому і на Майдані другому. Перший Майдан був дуже вертикальний, бо там мав бути сильний лідер, який був Ющенко і Тимошенко, так? На другому Майдані ми цього не мали, на другому Майдані сам був лідером. Сам Майдан був лідером. І цей новий тип революції, який вже не схожий на Ксимитру, ті більше на арабську весну, де теж не було вернених лідерів, не було ідеології, навіть партії не було, чи окупай. Чи Таксім, чи сам Болотної, чи ми протести там сроку в Чилі. Я там для вас трошки для сміху, але серйозно описую протести в Чилі в 19-го року, але не кажу, що це чилійські протести. Бо всі думають, що це Майдан. А там точно розвивається з тим самим сценарієм, що побиття студентів, мільйон людей виходить на вулицю, зразу перейменовується і площу в площу гідності, ці в Сантьяго відбуваються. І навіть там російська спільнота є, яка вимагає введення танків, щоб наведення порядку один до одного, розумієте, це все. Це певний тип. Різниця полягає в тому, що Майдан є одна з небагатьох людей, яка дійсно виграла з того типу. Всі люди програли, дивіться, арабська весна, так? Чи той Болотна площа, чи Таксім, ми знаємо, направили. Тому, власне, я полягаю, дуже велика річ, ми розуміємо виняковість Майдану. Майдан є одною з тих революцій, яка виграла зразу. Тому що вона змила цей попередній режим, і він вже не вернеться. Маємо надію, що не вернеться. Ну, думаю, що навіть має шанс вернутися. Тепер, чи не виконала свою історичну мету? Ні, не виконала. Тому що влада прийшла до когось іншого. Але моя теза є, що є тепер покоління, середній клас, бо я вважаю, це новий середній клас, це також люди покоління, бо це молоде покоління. Тепер є той лах, який має 10-20 років, коли ці речі стануть банальністю. Теза, що люди в 2014 році загинули, за якісь 20-30 років просто вона пройде. Бо це є логіка історії. Ми це дуже важливо. Я на цьому логіку працюю. І тому в кінці якомусь, я би скажу, ми лишаюся оптимістом. Бо я просто бачу, що ці речі далі робиться. Тому що, на мою думку, може це не сподобатися. Навіть Зеленський є результатом Євромайдану. Бо Зеленський прийшов на тій хвилі. Не в тому сенсі, що не було б Майдану, не було б Зеленського, ніколи шанс не мало. А те, що Зеленський прийшов на хвилі, на тій хвилі, що в Україні не зникає запит на зміни. Він далі залишається дуже сильний. І далі, мимо війни, мимо збідніння, українці не хочуть жити так, хочуть жити інакше. Не знають, як жити, не знають, які ті зміни мають бути. Не про це сперечаються, але запит на зміни є. І це мені дає ту надію, що це, можливо, пройдеться, не знаю, скільки років, але ти розумієш цю логіку, що зараз вони виграли, але програли, але імпульс є. От важливо цей імпульс будувати, щоб він не просто був імпульсом. Важливо те, щоб цей імпульс став інституціями. Що це ці інституції, які цей імпульс уособлюють, так? Ну, похвалимося, так, УКУМ є інституцією, правда ж? Які щось дає. І це зараз всі в Україні живуть, тільки в Львові, не то всі інші, так? Ну, скажімо, там, Прозоро ці інституції, ми пошудаться, так? О, дуже важливо, чи ми той час збудуємо ті інституції, які можуть зберегти ці імпульси, поможете. Оце ключне питання зараз. Зараз для нас ключове питання – це є не тільки розбудова інституції, а також зробити, щоб ці інституції були ще сталими. Що ці 10-20 років не зникли, а дали той результат. Дякую. Олег Турій, Католицький університет. Я так, може, питання нав'язуючи до того, що тут згадувалося про союз монаха і козака, і взагалі про релігійний цей аспект. Не тому, що я з Католицького університету, а тому, що мене справді це цікавить. І мене цікавить, може, це в такому контексті, Ярославе. Ну, якби нема сумніву, і це дуже добре показано, принаймні в тих сюжетах, які тут обговорювалися, які я читав, про роль релігії, що вона мала значення, і тут не лише можна згадати про союз козака і монаха, можна навіть говорити про унію як певну ідею повернення до чогось первісного і як своєрідний вияв реформації. Але я трошки про інше. Відомий соціолог Хосе Казанова, який чудово співає українською, так, він говорить про сучасне значення релігії. Він каже, що занепад значення релігії – це є локальне явище лише частинки сучасного світу, що навпаки у глобальному світі роль релігії зростає. Він, як соціолог, каже, що в Україні, Україна є винятком з європейського контексту, вона радше, так би мовити, відноситься до цього глобального феномену. І я би, власне, хотів запитатися, яке місце, яку роль має релігія в Україні в цьому контексті, і що на це каже історик? То я дякую дуже. Це дуже важлива теза. Я
десь колись прочитав якісь статті Еріка Гобсбаума, який дуже добрий історик, хоча марксист, і в кінці був падлюками, чесно кажучи, між нами, тому що не буду казати, чому. От він казав, що чому падлюка? Тому що ми спитали, що знаючи, він залишався марксистом до кінця свого життя. І коли спитали, чи знаючи весь слід комунізму, чи б згодилися ще раз на цих експеримент, скажу, так, я б згодився. Ну, це, знаєте, вже маючи літ нам вже 100 років, вже, знаєте, майже 100 років був. Але не про те йдеться. Але він був розумний чоловік, дуже розумний чоловік. Він якось написав таку фразу, я хочу процитувати, що про звичай, який є в країні, про її рівень багатства дуже легко можна зрозуміти, коли подивишся, яка головна культова, як виглядає головна культова споруда в цій країні. Чи це синагога, чи це шпильчастий катедра, чи це бульбаста православна церква, так? Чи, ну, я не знаю, як називати, так, мечеть, розумієте це? Каже, достатньо першого погляду, що ти зрозумів, як ця країна більш-менш функціонує. Ну, думка, знаєте, провокативна і недодосальна, багатьом можна сподобатися ця думка, знаєте, але він це сказав. Я вважаю, що моя перевага України? Тому що не йти всі споруди разом. Ти ми розуміємо, який це великий шанс. Тому. І саме головне дуже важливе, те, що Хозеко каже, що вони співіснують відносно мирно. Ми не маємо гінних воїн, ми не маємо Північної Ірландії. А з другого боку, ми не маємо державної церкви, російського варіанту, знаєш. Тобто я вважаю, що насправді це багатство, що ми це кажемо, насправді це дуже важливо. Це не просто лозунг. Він показує, наскільки українська історія є багатоваріантна. Тому саме з жидобандерівцями, мені таки появляється, це дуже важливо це. Наскільки можливо там, просто це не означає, що це вже готовий варіант. Це просто дуже добрий матеріал. І шкода з цим матеріалом не працювати. Я хіба те, що Ярослав говорив, Всеукраїнська рада церков, наприклад. Вона мала дуже багато ініціатив на міжнародному рівні, головно, коли мали кризові моменти, і до Брюсселю їздили, і все інше. Але це феномен український. Там дуже різні люди, але вони... Так, так. Ну, ми не говоримо про чвари 90-х років початку між греко-католиками, православними, але час показав, що ми вміємо миритися. І коли є загрози зовнішні, всі якісь, ну, то є феномен. Дмитро. Я пропоную два останні питання. Моє буде дуже коротеньке. Найперше, дякую дуже за книжку. Я ще не читав, признаюся, обов'язково прочитаю, але дуже радий, що ми, власне, нас оцінюємо в глобальному контексті. Ви знаєте, що то для мене досить важливо. Питання просте, може, вибачте, навіть якщо дитяче, але тим не менше. Подолати минуле, значить подолати, я так розумію, певним чином якісь наративи, які залишилися, певні міфи, так, які, можливо, нами, можливо, не нами були створені, але ми ними користуємося, ми ними думаємо, ми ними, сучасне суспільство ними живе. Питання в тому, ви коли писали, коли шукали, напевно, ці міфи, який є ось такий найстаріший, який нам дуже заважає? Заважає, але він є, він наш, не наш, але те, що нам дуже заважає. І те, що дуже старе, але до сих пір присутнє. Дуже дякую, пане Дмитре. Ну, перш за все, я розумію, звідки викликається асоціація, тому що термін подолання минулого – це німецький термін. Я зараз спробую сказати, Олег нас поправить, він знає німецьку. Ферганген бевальтігунг, так? Бевальтігунг, це подолання минулого. І це стосується лише те, що зробили Аденауер після нацизму. Тобто більше ніколи цієї історії. І він мав терапевтичну дію, але йшлося радше, знову ж таки, про більше праця з історичною пам'яттю, з травмою, праця таке всі інше. Моя книжка не про це. Тобто вона схожа на це. Я не вважаю, що історична пам'ять не є важливою, і вона є важлива, хоча я не люблю не займатися, бо для мене це, знаєте, як зубний біль, історична пам'ять, нехай інші займаються нею. Мені здається те, що подолання минулого – це насправді певні інституційні реформи. Бо я найбільше боюся, що часом глибокі інституційні реформи заміняться корекцією історичної пам'яті. Оце дуже важливо. Тобто замість лікувати хворобу, ми лікуємо симптоми. Оце мені, знаєте, є. Але очевидно, що ті симптоми, хвороби пов'язані з існуванням також певних, як би сказати, міфів, які нам не то, що забороняють, які нам не дозволяють перефокусуватися. Які нам дозволяють більше дивитися на пам'ять чи дискутувати з Путіним, аніж... Бо що дискусія з Путіним? Це, очевидно, сходження з проблеми.
ми приходимо на його теми, замість того, щоб складати на нашому полі. Наш полі слабкий, на його полі ми не можемо виграти. І якщо так говорити, де найбільший міф, це моя особиста точка зору. Це міф Росії, Київської Русі. Це найбільш, скажімо так, зафантазований міф Русі. Колись це Владика Борис сказав. Я цей образ вживаю, я там цитую, що це образ Владики Борис. Він каже, що знаєте, в чому головна проблема Київської Русі? По-перше, вона ніколи не існувала. Це була Русь, ніяка не Київська Русь. По-друге, ми про неї майже нічого не знаємо. Ми набагато знаємо більше про Єгипет стародавній. Ми знаємо про Русь, тому що Русь дуже мало залишила нам документів. Русь є мовчазна, не як сфінкс, не як мовчить. І колись Владика Борис дав дуже добрий образ, що є Русь, наше знання. Русь каже, це як піраміда, ну та Хеопса чека, знаєте, але пирамида до ногами. Все, що ми знаємо, це отак трошки точно знаємо. Оці кінцівці. Оце точно наше знання. А далі починаються гіпотези, і дай Боже, не наукові гіпотези. Далі інтерпретації, теорії, а далі починаються спекуляції, фантазії. І просто політична інструменталізація. Розумієте? От де живе Путін? В Москві, на якій рівні цієї піраміди він живе. Розумієте? Це дуже важливо. О. І він хоче нас туди затягнути, можна казати. Тому що, кажу, Русь не була те, що ми собі уявляємо. І насправді Русь кинула дуже важливу тінь. Я не кажу, що вона була негативна чи позитивна, а та тінь, яка мусить бути передумана. Тому що дійсно руський мір існує. Це не видумка Путіна. Але він існує не те, що Путін тут там каже, якісь духовні скрепи, там винняткова цивілізація. Він ще просто постійну невдачу. Воно каже, то, що я казав, знаєте, це суцільне божевілля з короткими інтервалами. Причому божевілля – це правда насильство. Знаєте, я був здивований, вас це може теж здивує, але це погляд з боку. Колись було питання на хворі, не знаєте, ви знаєте, почки хвора, так? Така соціальна мережа до цей. Було на хворі питання, хто був найжорстокішим. Найжорстокішу жінкою правителькою в історії. Я був шокований. Княгиня Ольга. Подивіться, що вони зробили з древлянами. Так. Ми не знаємо, чи це правда. Але що ця історія хоче нам показати? Що нерегульоване насильство в той час вважалося цілком нормою. Якщо ти княгиня, ти можеш це робити спокійно. Це важливо. От. І... Ну так, вона стала святою, звичайно. Але це, може, ми знаємо цей троп. Настала святою. Але це ми знаємо цей троп, ми з Біблії, так, це знаємо цей троп. Що спочатку хтось має бути великий грішник, має бути аж такий грішник, що знаєте, аж. А потім раз і стає святим. Бо інакше не може святим, якщо не буде великим грішником. Так? І тому про Володимира так писали, знаєте, це все інше є. Але я вважаю, що розповідь про це дуже важливо, тому що питання є, скільки ти раз можеш збирати данину? Якого розміру? Якщо це не усталено, крапка. Ну, те, що казав отець Юрій, так, око за око. Якщо тобі вибить один зуб, ти не маєш права вибивати цілу щелепу. Тільки один зуб. Розумієте? Якщо тобі вибрали не око, ти не маєш права помсту забрати два ока, зліпити сліпий. Тільки одне око. Розумієте, це є. Бо що це є? Це є нормалізація правообмеження. Що є руська правда? Ми собі так кажемо, руська правда, який документ. Руська правда, звичайний документ, який дуже басилічна правда, який пробує обмежити насильство. Який пробує замість вбивства сказати, треба платити гроші. Або щось інше. Це дуже важливо є. І дуже важливо в цьому контексті, як ця Русь пробує це регулювати. І, власне, показую, що, і це може навіть, знаєте, це теж одна з таких приємностей, яку він випадково дізнався. Я просто покажу, скажімо, то символічно значення каноси. От, коли імператор йшов покаятися в волосній сорочці, з мотузкою на шиї, босий, просити прощення в папи за страшні гріхи, хоча ну, ми знаємо, що там було. І, знаєте, і папа там на третій день з нього вийшов простити його в каноси. І, знаєте, пише один історик, уявіть собі, чи можливо таке, щоб російський імператор пішов просити прохання в Київському патріарху? Чи там, знаєте, султану візира? Це неможливо. От про що йдеться, мені дуже важливо. Я просто показую, що певних не це стається, з якихось певних речах, коли раптом чомусь не вирішує, що треба це насильство обмежувати, певні правила гри вивити. Ну, я не буду про це розповідати, знаєте, але, тобто, якщо, ну, добре, я це закінчу, бо треба книжку розповідати, на цьому закінчу. І маємо останнє запитання. Так, Володимир Склокін, історик Окупаний. Ярослав, я також вас вітаю з важливою і цікавою книжкою, я її прочитав з великим задоволенням. І, очевидно, у мене, як у історика, є багато питань і коментарів, але я, може, поставлю тільки одне про історію 17-18 століть, про козацьку Україну.
І там з'являється дуже гарна метафора про те, що козаки не були українцями, але вони ними стали. І, власне, я погоджуюсь з першою половиною цієї метафори, так, що вони не були українцями. А щодо другої, у мене залишились певні сумніви, я хочу, щоб ви їх трошки прояснили, може, і для мене, і для всіх. Я поясню, про що йдеться. Тобто ви там пишете про те, що виникла козацька держава після повстання Хмельницького, і, відповідно, з'являється уявлення про цю державу як про батьківщину у частини козацької еліти наприкінці 17-го, на початку 18-го століття. І навіть більше, ця держава, Гетьманщина або Військо Запорозьке, в той же період починає часом називатись Україною, хоча частіше Малоросією. І здавалось би, все добре, але проблема в тому, що ані в 17-му, ані в 18-му столітті населення цієї Гетьманщини ані називало себе українцями, ані їх не називали. Найчастіше або вони себе називали козацьким народом, або малоросіянами, малоросійським народом. А якщо хтось себе і називав українцями в 18 столітті, то це було населення сусідніх слобідських полків. І, власне, в другій половині 18 століття Слобожанщина була Україною, а Гетьманщина – Малоросією. Тому моє питання до вас – в чому специфіка цього ранньомодерного націотворення в порівнянні з модерним? І чи взагалі ми можемо говорити про націотворення в цей період? Може краще говорити про якийсь ландес патріотизму, щось таке? Щось інше. Дякую дуже, пане Володимире. Я скажу так, що я знаю, що я дуже грішу про академічне середовище. Цими всіма речами мушу спрощувати. Я тому чекаю, очікую, що буде сильна атака саме з академічного середовища і заслужена буде атака. Але я це чекаю, але пан Володимир сьогодні дуже м'який. Тобто я думаю, що він справді мав би більше підстав мене атакувати. Не знаю чому. Але дивіться, чому я скажу. Знаєте, це не є проблема 17 століття. Це проблема Шевченка. Шевченко пише про Україну, Кобзаріла, ні разу не вживає слово українець українка. Знаєте? Тобто теза дуже проста. Етноніми чи націоналами проходять дуже пізно. Спочатку появляється явище, а потім, коли появляється. Зрештою, ви знаєте, що не тільки українці слобідські називалися українцями, але ж кресова шляхта називала себе українцями. Є навіть така, якби, це гіпотеза Рабовича, що насправді українці форма – це і польська форма. Сполонізована форма цього слова. Ну, але знаєте, я то кажу, то ця, вибачте, що щось рішу, Біблія – релігійна книжка, правда ж? Але там жодного разу не називається слово релігія. Розумію, дуже важливо є. Тобто назівництво приходить дуже пізно. Ви знаєте прекрасну книжку Жана Вебера, що більшість французів не знали, що вони французи. Більшість селян не знали, що вони французи. Треба було армії, школи, щоб їх французувати, воно кажуть. Вибачте, погане гра слів. Я мав це на увазі, офранцузити, так, бо французувати щось цікаво інше означає. Так? Вибачте, той, хто знає, то розуміє гру слів. Так. Бачите, хто сміється, старші люди сміються, молодші тих слів не знає вже. Так. Тобто, одне з тих елементів створення – це, власне, приміння назв. І я показую те, що я маю дуже гарну статтю, кому хто знає, такого мого колишнього студента, який завжди професор в Австралії, Максвелл, Олександра Максвелла. Він написав цілу історію називництва 19 століття, беручи енциклопедію, як міняються назви різних народів, націй протягом 19 століття. І він каже, що крім поляків, росіян, більше немає фіксованих назв. Фіксованих поляків, скільки тоді. Це, умовка, це також елемент, як би сказати, націотворення, вибір цих назв, такі всі інші, вибір орієнтації. Те, що це русофіли, про це говоримо, це одне і те саме. Тепер, що до 17-18 століття. Це нація, тільки якщо не ця нація, що в 19 столітті, ви це прекрасно знаєте, це станова нація. Це станова нація, така сама, як шляхетська нація, зрештою, козацька нація – це зліпок козацької, шляхетської нації, не вживається термін шляхет, народ шляхетський і таке всі інше. Очевидно, що між 18 століттям і 19 століттям – це ціла пропасть, бо ця концепція козацької, шляхетської нації, нам усім переробитися, щоб настати тою нацією, умовно кажучи, 19 століття – французька концепція, а ви це знаєте краще від мене. Але я не кажу, що між ними немає зв'язку. Тому що коли появляється термін Україна як назва певної території, ну, як територія, не просто окраїна, як територія, щось інше, це, власне, Хмельницький і повстання. Чому я тут пишу? Я тут напишу своє. В цьому мене переконує Сисон, Френк Сисон. Сказав, що ви просто сліпі, не бачите текстів. Ви не знаєте текст, ви не читаєте текст. Тому що просто показує, скільки багато тих текстів, термін вже існує в той час, функціонує. Зокрема, цього головна теза, що поняття України як батьківщини з'являється в козацьких літописах, бо це не просто дуже важливо, не просто кляга, а поняття батьківщини. Тяжко зрозуміти, що пояснити батьківщину, бо це концепція.
Це нам завжди що таке знавати. Насправді виникає концепція, яка в Ренесансній Італії, яка проходить через посполиту суди. Це що дуже важливо. От, і це, і, ну, ну, буду це казати. І хоч була територія. Ця концепція переважної території. От що теза Хмельницького, теза ІСИС, і це і Плохія. Це переважна територія, а ще не люди. Тобто це територія, на яку ми маємо владу, яку маємо право, не то, що право, привілеї захищати, а чогось там має в собі привілеї станові. Бо ми захищаємо це, розумієте це? Ну, кажучи, заселяється людьми дуже-дуже пізно. Бо концепція батьківщини дуже важлива є. Це, ну, зрештою, одна з моїх найкращих дисертацій, яку ми ніколи не прочитаємо студентами, завжди такого Девіда Альтовена. На жаль, ніколи не видано, це, знаєте, унікальний випадок, коли чоловік написав прекрасну працю з історії і перестав бути істориком. Пішов займатися бізнесом. От. Йому зараз байдуже ця праця лишилася. Він показав, що навіть польському націоналізмові концепції нації дуже пізно, народ, так ми розуміємо. От, і переважно означали територію. Оце я знаю. Тобто, я не знаю, ви багато краще знаєте 18 століття, 18 століття виглядало, але це концепція територіальна. Чи навіть ландс-патріотизмус, чи навіть націон-патріотизмус, чи ландес-націоналізмус, це тяжко сказати, мені дуже важливо. Але просто, що тут і та небезпека, що ми пробуємо брати концепцію, яку ми знаємо в 19 столітті, пробувати її перенести на 17 століття, яка не працює, тому що це інша концепція. Але зв'язок між ними є. Я думаю, що нам слід усім подякувати вельмошановному пану професору за цей вечір. Я маю право на останнє слово. Я хочу перерекомендувати видавництво, бо це, знаєте, це ціла історія, де розповідати. Це є російськомовна бізнес-леді з Кривого Рогу, яка сама родом з Криму, яка після Майдану вирішила на українку. Мало того, що Клінка, вона віруюча ПЦУ і має чотири дітей. Знаєте, який це образ? Бізнес-школа. І кінчила київську бізнес-школу. І вона вирішила, вона спеціалізується тим, що вона бере збиткові бізнеси, переробляє їх і продає як прибуткові. Не зараз новий бізнес появився, збитковий. Видання книжок з історії української мови. Вона хоче цей бізнес перетворити, вона не то, що хоче, вона переконана, що цей бізнес має бути прибутковий, має працювати. Як мати чотирьох дітей, вона просто в розпачі, що робиться з школою, з історією в школі. І вона зараз мало того, що це робить, вона не тільки розпачує, як знаєте, бізнес-леді саме справжня, українка з ПЦУ. Вона вирішила, що вона буде робити те, що робить міністерство, що не робить міністерство. Вона, мабуть, знаєте, декілька років тому міністерство прийняло рішення скасувати поділ історії України і світової історії, зробити інтеграційний курс. Але це легко сказати, а вчителі не мають проблеми. Отже, вона, власне, тому і видала цю книжку, що вона все-таки перша книжка, а на основі цієї книжки, повірте чи ні, вона вже зробила 10 методичних, як сказати, посібників, десь такої товщини. Причому писали це вчителі, не хтось там, а вчителі київських шкіл, які знають цю історію, з психологами, які радять це робити, розумієте це, навіть таким широким фронтом. А крім того, вона видає паралельно книжки для дітей на 4 років з історії української мови, причому фікшн і нонфікшн. Розумієте? Хочу сказати, що дуже важливо. Це нова якість. Це те, що ще не було в Україні. Розумієте? Коли це вже дивишся, там бачиш, що тут виникає щось, там якесь, знаєте, щось. То просто, знаєш, весь час повторюється, то раніше не було в Україні. Знаєте, я вважаю, що яке наше завдання всіх тут, у яку наше завдання, воно виникає, воно дуже красиве. Вона дуже не розуміє, для чого, а вона дуже не розуміє, а що з тим далі робити. Знаєте? Я вважаю, що от чому я кажу, вважаю важливі інституції, тому що інституції тої платформи, які дають підказки. Вона їй дуже потрібна в нас. Знаєте, це справа. Вона дуже відчуває цю потребу працювати з нами, тому що вона хоче, а що ви на то скажете, а які у вас ідеї, знаєте, це сенс. Вона знає, як це робити, це прибутково, а знаєте, оцей начинки. І тому я звертаюся на всіх, знаєте, давайте будемо тою начинкою. Давайте ті речі робити, знаєте. І, ну, що можу сказати? І останнє, що скажу, дійсно можу сказати, що я не можу це сказати публічно, але два дні тому я сказав трошки студентам, які були в корпусі цьому нашому новому, так? К2. Я дуже прошу студентів, то що їм сказав, розказати всім студентам. Але не зараз, добре? Бо це стосується, коли як купувати цю книжку. Я не можу зразу таємницю. От. Ну, словом, нехай вони це, думаєш, може тут я, або почують, нехай вони це розповідають всім.
Так що ви будете знати там невеличкі секрети, які вам дуже сильно допоможуть. Дякую дуже. Я також, оскільки пан Ярослав згадав про це видавництво, хочу додати, що в цьому видавництві минулого року... Отець Юрій буде скоро друкуватися там, секрет вам скажу. Вже є плани, це Юрка, Юрій. Одним з інших авторів, ви знаєте, Остап Українець, знаєте, так? Але сказали, що, напевно, треба також і богослов'я, і думаю, що може отець Юрій буде цей. В цьому видавництві вийшла інша книжка професора Грицака, велика різдвяна книжка. Хто її ще не купив, слухайте, іде Різдво, купіть. Ну, це не реклама. Це добра мені книжка. Подарували, я її прочитав, я був в шоці. Бо я думаю, ми роки вже приятелюємо, я думаю, ну, що мені Грицак може сказати про Різдво? Кажу відверто, я коли прочитав, я впрів. Змієте, то книжка надихає. Але це як книжка спільна з Надійкою Гербіш, яка була продюсеркою цієї книжки. Вибачте, я забув, Надійка. Так. Надійка зараз нас дивиться, і що дуже важливо. Це дуже нове явище, розумієте? Надійка – це, запевняю, пише Гербіш, це зірка. Це сходить. Вона вже має декілька книжок, які включені в шкільну програму, якісь книжок, перекладів, які є, ви знаєте, в зірменської мови, до якоїсь корейської мови, просто дуже величезна є. Але вона є протестантка, це дуже важливо. Вона є протестантка, яка має найближче друга, то сидить біля мене. Не вдвоє, як називається? Світ дивний. Так, світ дивний. Тобто, чим красива Україна, розумієте? От. Протестантка, письменниця може проєктувати священником скулку греко-католику. Уніатом. Та уніатом. Так що я хочу Надійці подякувати, напевно, нас дивиться зараз, або нам напис, бо Надійку дуже вам дякую. Ніхто незвику не ображається, ми в кінці все ж дивимося до одного похвалити. Зараз я попрошу піднести коротку молитву, як ми завжди робимо в кінці і на початку всіх подій в УКУ. Але своїми словами, Господи, дякуємо тобі за професора Грицака. Добрий жарт. За всіх наших науковців, які дозволяють нам пізнавати самих себе. Дякуємо тобі за наших лікарів, за наших військових. Благослови всіх тут присутніх. Дозволь нам завжди відчувати твою любов і твій провід, щоб ми могли славити тебе, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків. Дякую вам, бо ваша присутність вказує, настільки все те, що професор Грицак робить, є важливе для України. Я думаю, що це є найбільша оцінка. Хто хоче... Професор Українського католицького університету. Бо все, що робить католицький університет, це є добре, якісне і добре для України.